В університетському храмі трьох святителів відкрилась виставка на честь пам'яті Небесної Сотні. Свою роботу тут представив і художник Андрій Житару. Розпочали подію із молебня за загиблими на Майдані. Отець Микола звернувся до присутніх із проханням підтримати нині рідних та близьких героїв. Ми сьогодні зібралися не для того, щоб цих невинних жертв того братовбивчого протистояння якось величати. Не заради власної величі вони віддали своє життя. Організували виставку фотографій Небесної Сотні у храмі трьох святителів члени спілки художників. Тут поруч із обличчями тих, хто не повернувся з Майдану живим, поставив свою роботу й Андрій Житаро. Митець почав писати картину, коли у Києві розпочалася революція. Яскравими кольорами художник хотів показати, що на Буковині проживає багато народностей, та попри це вони уживаються мирно. Як би показувати нам от ковер такий національний, воно должно бути красиве. Вона должна отражать, показувати, що вона зроблена в Западній Україні. Митці, які прийшли вшанувати пам'ять Небесної Сотні, жалкують найбільше за тим, що поки ситуація в країні не змінилась. Не даремно вони герої, але, на жаль, я говорю, все стало гірше. Дехто і зовсім не міг стримати сліз та висловити думку. Не можу говорити, розумієте, тому що це так боляче. Пані Наталя також прийшла поставити свічку, аби Небесній Сотні покоїлося з миром. Жінка вважає справжнім подвигом вибір цих молодих людей. Коли на сусідній вулиці сидять в кав'ярні, в Києві, я маю на увазі, їдять, а ти покладаєш життя за свою батьківщину. Це дуже важко. У мене на Майдані були два сина. Вони живуть в Києві, весь час туди ходили, і я, як мама, переживала страшне. На честь пам'яті загиблих на Майдані називають вулиці, їм присвячують витвори мистецтва. Нині ж відбувся і молебень на честь 40-ковини смерті героїв.